Риженька Кримчанка – це кошечка з Луганщини, яка колись в 2017 році, вже дорослою, сама прийшла до мене на роботу, де я працював. І дуже просилась наполегливо, щоб я її прийняв. До цього я спокійно відносився до кішок і котів. Я з дитинства любив тільки собак, але вона навчила мене любити кішок і зрозуміти, що вони набагато розумніші за людей, набагато кращі, вони віддані, які ніколи не зрадять. Після Донбасу Риженька Кримчанка поїхала разом зі мною додому і ще більше 4 роки і 3 місяці прожила у нас вдома. Всього 8 років і 4 місяці. Це було неабияке створіння, красиве, розумне і важливо, що набагато розумніше багатьох людей. Дякую тобі, Риженька Кримчанка, що ми були ці роки поряд. Покойся з миром. Риженька Кримчанка, пошли гулять! Риженька. Моя. Риженька. Моя. Риженька. Моя.